шановні слухачі, я Кливенко Ігор Володимирович, начальник Центрально-Східного управління надання безоплатної правничої допомоги. Система, я представляю систему безоплатної правничої допомоги. У 2023 році система було розпочато процес реорганізації, реформування, а саме ми навіть змінили назву системи, була до цього правова допомога, а потім було проведено відповідність до чинного законодавства, а саме в статті 59 Конституції України зазначено, що кожен має право на професійну правничу допомогу. Тому саме і всі установи було перейменовано, і саме систему безоплатну правничу допомогу. І мета саме реорганізації системи безоплатної правничої допомоги – це оптимізація системи, зменшення кількості юридичних осіб, зменшення кількості тих центрів, які були створені з 2013 року і діяли до 2023 року. У 2023 році почався процес оптимізації і було створено по Україні 5 міжрегіональних центрів з надання безоплатної саме правничої допомоги. Що стосується Полтавської області, то нас було віднесено до Східного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги саме на початку 2024 року. І до цього Східного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги входить 4 області. Це Полтавська, Харківська, Чернігівська і Сумська область. Оце у нас такий кущ. Процес станом на сьогодні ще не завершено, але якщо говорити про ті точки доступу до безоплатної правничої допомоги, а саме ті юристи, які безпосередньо надають консультації, роз'яснення, спілкуються з мешканцями нашої області, то всі ті 28 точок, які функціонували у 2023 році, продовжили функціонувати і у 2024 році. І по плану реорганізації не планується зменшення кількості цих точок і закриття якихось. Вони всі залишаються, і всі ті штатні юристи, які працювали, продовжують працювати.